Всім кажемо доброго ранку, і саме сьогодні ми хотіли б поспілкуватися з нашими черкасцями, які вони зараз... Вони вже нам махають. Вони вже махають. Вирішили вони зимувати в літній чудовій атмосфері, як ми бачимо десь в басейні, зараз вони на Балі. Так, це я представлю, це черкащани Анна та Ігор Пахомови. Вони вже з нами на зв'язку. Вони нам передають теплі вітання з теплих країв. Доброго ранку. Дуже раді вас вітати. Доброго ранку. Нас добре чути. Так, слава Богу, будемо казати або перепитувати, якщо буде трошечки з запізненням у нас зв'язочок, бо Балі, ми знаємо, не близько, це за пів світу десь знаходиться. І сьогодні ми хочемо з вами поспілкуватися, хочемо задати вам декілька запитань. Скажіть, коли ви вперше, ми знаємо, що ви не вперше вже летите на Балі, коли ви вирішили взагалі зимувати влітку? Ось так от. Ну, я занимаюсь видеосъемкой, я на ютубе смотрел много мотивационных роликов вот с Бали, с Таиланда, и в один прекрасный момент я подумал, что я просто обязан полететь в такое место. Но в Черкасах у нас більше-менш гарна атмосфера, але в період от ноябрь, коли вже літо закінчилось, а зимні праздники ще не начались, то такий період, коли наступає така апатія, депресія, і ми вирішили цей неприємний період зробити найкращим у своєму житті, і вирішили полетіти саме в цей період на Балі. І після першого разу ми так влюбились у цей острів, що вирішили і на наступний раз також полетіти, а в цьому році вирішили полетіти вже на більше, ніж на місяць, на 2,5 місяці. Круто. Аню, хочу звернутися до вас. Скажіть, будь ласка, як взагалі, що можете сказати про проживання на Балі? Яким воно є? Комфортним, затишним? Я так розумію, оскільки ви вже не перший раз, то вам все ж таки сподобається там. Так. Я хочу сказати, що Балі дуже цікаве тим, що це невеличкий острів порівняно, але дуже багато визначних місць. Тут більше 1000 храмів, більше 40 водопадів і пляжі, які зовсім не схожі один на інший. Тому тут є чим зайнятися, і на рахунок проживання краще Ігор скаже. Так, Ігор, а що саме вас цікавить? На рахунок проживання, на рахунок... Як ви шукали там взагалі, перше, напевно, так, квиточки, ви взяли квиточки, ви перелетіли на Балі, скільки коштують квиточки? Давайте почнемо з таких от якихось більш конкретних цифр. Квиточки скільки обійшлися туди і назад? Туди і назад десь $1600. Але ми в цей раз летіли в Таїланд без зворотнього квитка, тому ціни будуть трошки відрізнятися від цін, якщо ти береш туди і назад за один раз. Ми полетіли в Таїланд, і потім уже в Таїланді вирішили, що хочемо ще на Балі полетіти. І це була спонтанна поїздка на цей острів. Окей, якщо от ви прибули вже на Балі, як там шукати взагалі собі помешкання для того, щоб проживати? Чи є якісь сервіси? Чи як ви це робили? Так, спочатку ми користувались Airbnb. До речі, дуже крута штука. Це таке приложення, як на українській мові. Додаток. За цим приложенням, з цим вкладенням можна знайти собі дуже цікаве і оптимальне варіант проживання. Це можуть бути тут як проживання, це вілли, бунгала, гестхауси, тобто дуже багато різних варіантів проживання і просто звичайні готелі. Ми спочатку знімали готель, щоб переночувати там декілька ночей і в цей час знайти собі проживання, помешкання на більш довший період, щоб можна було готувати і взагалі жити, як ми, наприклад, живемо в Україні. Тобто це був такий хід. На Балі дуже багато є вілл, це такий як домик з своїм басейном і територією. І ці вілли коштують доволі-таки дешево, якщо сравнювати з європейськими странами чи навіть з Таїландом. Тому ми вирішили такий самий тип жилья брати. У вас в Таїланді мені відомо, що у вас
О, у вас двоповерхова вілла з басейном, правильно я розумію? Так. Чудово. Скільки така вілла коштує? У наших глядачів, напевно, з'являється таке запитання. Десь з учетом торгу вийшло $850 на місяць. А мені ось цікаво почути, як дівчині все ж таки, якою смаколиками там можна ось посмакувати, що взагалі їсте, і наскільки відрізняється ось українська кухня і кухня Балі? Я зрозуміла запитання. Тут дуже багато фруктів, особливо манго, і більше 10 видів бананів. Взагалі ми їмо більш азіатську кухню, це рис. В принципі, в нас теж можна їсти рис. Тому тут не особливо відрізняється наше харчування від того, що в Україні. А які, в принципі, продукти в ціні. Екзотичні страви ви куштували? Можливо, це були мариновані таргани, можливо, смажені хробаки, можливо, не знаю, летючі мухи. Що ви куштували такого цікавого? Лувак-кава, а я не пам'ятаю, як її робити. Там такий специфічний спосіб, там тваринка їсть зерно кави, і вона його потім, ви порожні, так, і потім ці зерна обжарюються спеціальним способом, і потім вживається кава. Це така екзотична кава, вона навіть в Києві продається, але тут вона виробляється, тому тут вона дешевша і більш популярна. А скажіть, будь ласка, ось українці взагалі є на Балі? Чи може зустріли українську мову там? Чи можна, можливо, земляків своїх? Є таке? Так, ми зустріли земляків, ми зустріли знайомого, який працює в Китаї, і він якраз на Балі прилетів в цей момент, коли ми тут відпочивали, ми з ним зустрілися. У прошлому році ми теж зустрілися з черкас знайомих і з ними подорожували. Ми, коли були на пляжі, навіть чули українську мову, люди спілкуватися українською мовою, але більшість людей тут росіяни. Російськомовні. Московська, то є московський акцент, як говориться. Да. Так. Зрозуміло, тобто українці там є. Скажіть, будь ласка, я так розумію, що ви і свята Різдвяно-Новорічня теж святкуєте в теплих краях, правильно я розумію? Ну, ми цього року першого разу вирішили так. І дні народження, і свята святкувати в Таїланді. Так вийшло, що в Таїланді. Все ж таки, святкуєте за українськими традиціями, там, Новий рік, Різдво. Чи все ж таки ви от переймалися тією культурою, в якій ви проживали? Ми своєю культурою переймали. Ми спочатку празнували за своїми традиціями, ми подивилися сам удома за новорічним столом, а потім вже поїхали у центр міста і там вже празнували по традиції Таїланда. Якщо ось хтось дивиться з наших телеглядачів і теж ось, можливо, мріє, як то кажуть, трансформуватися до вас, хоче теж на Балі, скажіть, будь ласка, все ж таки, що тут варто врахувати? Ось ваші поради, як людей, які ось їдуть зимувати туди? Можливо, якісь проблеми? Якщо говорити саме про Балі, то треба урахувати те, що тут дуже важке передвіження, трафік дуже важкий, і тому зарані треба навчитись водити байк і отримати права. Тут, якщо у вас є звичайні права, вони тут не дійсні, треба спеціальні інтернаціональні права замовляти, інакше вас оштрафують на гарну суму. Які проблеми, так? Так. Да. І страховку треба робити, бо багато людей розбиваються на байках, тому що тут дуже важке движення, трафік дуже важкий. Потім ще з приводу трафіка ще можна зіткнутися з такою проблемою, як акліматизація. Тому що із холоду одразу в жару,
імунітет ослаблений, і ти можеш захворіти навіть від звичайного кондиціонеру. Тому це проблема, а також може бути проблема, коли ти турист і в туристичному місці, коли ти навіть їдеш на байку і тримаєш телефон, щоб дивитися шлях по GPS, його можуть просто вихватити, і ти навіть не помітиш, просто навіть викрутити руку на ходу, коли їде мотобайк. Тому треба обережно дивитися за своїми речами. От з цим може також зіткнутися, з такою проблемою. Так, ми про ці проблеми часто чуємо на форумах. Є дуже багато російськоязичних форумів про Балі, про Таїланд, і люди діляться своїми проблемами, переживаннями, але, слава Богу, ми з таким ще лічно не зустрічалися. Але багато людей пишуть про такі проблеми. Таке обширне запитання. Ігоре, ми знаємо, що по острову ви рухаєтесь на спеціальному транспорті, який дуже розвинутий саме на Балі. Що ви можете сказати про транспортну систему Балійського острову? Чи це безпечно, чи навпаки небезпечно? Ну, якщо ви не вмієте водити байк, то ви будете їздити на таксі, але автомобілем тут користуватись дуже незручно, тому що дорог дуже мало, а транспорта дуже багато. І тому машини вузенькі і вузенькі вулички, тому автомобілі завжди стоять у пробках. І навіть на невелике розстояння ви будете їхати дуже довго. Тому краще все ж вчитися водити байк і орендувати байк. Також тут є сервіси байк-таксі. Балієць на байку вас буде возити, але це на одну людину. Якщо ви їдете в двох або сім'єю з дитиною, то треба їхати на автомобілі, це не дуже зручно. І коротенько хотілося б почути від вас про те, які у вас плани на майбутнє. Я так розумію, так ви будете кожного року, це для вас стало вже своєрідною традицією, ось вибиратися взимку саме ось в теплі краї. Правда в тому, що як почнеш і потім так все затягує, то в тебе з'являється більше мотивації для того, щоб зимувати більше на цьому острові і зразу знаходяться варіанти, як це зробити. Тому так, у нас в майбутньому є, щоб постійно зимувати, можливо, там в інших якихось країнах, Шрі-Ланка, але Шрі-Ланка, да, ми там ще не були. От, тому велика мотивація. Так, у нас є знайомі, які вже на півроку на всю зиму до мая місяця на Самуї поїхали зимувати, навіть кота з собою взяли, і вони там і працюють, і зимують. Там ціни в рази нижче, ніж на Балі, ніж на Пхукеті, і тому там жити дешевше, ніж в Черкасах виходить. Але ти живеш в Райському острові влітку, купаєшся в океані, і в Черкасах холодно, і не дуже приємна погода взимку. Ми хочемо подякувати вам за спілкування. Привозьте цю теплу погоду до нас в Черкаси. Будемо чекати вас. Можливо, після того, як ви повернетеся, завітаєте до нашої студії, поділитеся лайфхаками, такими порадами для подорожувальників, для тих, хто мріє ось відпочивати взимку саме в теплих краях. Дякуємо вам величезне. Бажаємо, щоб всі ваші плани на майбутнє реалізувалися. Дякую. Дякую. Вам також приїжджайте до нас. Ага, клас, дякуємо. Діма зараз пакує вже валізи і вже збирається виїжджати. Діма, чекаємо. Так, ну що ж, дякую вам. Нашим телеглядачам хочемо побажати гарного дня